я живу в очікуванні повернення. Я не просто, що я сюди переїхала, от зараз я тут буду вже обосновуватися і все. Ні. Я планую повернутися, я повернуся додому. Перечуття війни в мене було ще до 16-го. Я готувалася, я там валізку собі зложили ми, речі, в основному дитячі. 16-го пронесло, видихнули і почала готуватися до 20-го. 20-го пронесло, не видихнула. У мене чоловік, він воював на Донбасі, командир Кримської сотні. І 23-го числа він приходить з роботи і каже: «Люб, а давай ви зберете речі, і ми поїдемо в село». Він каже: «В мене чуйка. Тобто моя чуйка не підводила мене на війні, давай і зараз ти дослухаєшся до мене». На 2 дні. Ми кинули так в сумку, якось дуже швиденько, всі речі там, для малого, для себе, і поїхали до батьків. Ну, насправді ідея поїхати в село була дуже погана, тому що село знаходиться між Гостомелем і Бородянкою. Тобто 15 кілометрів від Гостомеля і 10 кілометрів від Бородянки. На Старокиївській трасі село Здвижівка. Вже зранку почало десь прилітати, я так розумію, на Гостомель. Вже чутно було вибухи в селі. І дуже велика кількість машин, які їхали по трасі з боку Києва, їхали в села Бородянського району. Що не типово було для 6-ї години ранку в селі. Потім десь в обід почали літати літаки і вертольоти. Велика кількість. Вони так низенько над будинками літали. Вони були без опознавательних знаків. Я така: так, треба щось робити, давайте облаштуємо погріб для того, щоб на випадок нам там пересидіти. А чоловік цей весь час, поки там ми облаштовували, він мені: «Люб, все-таки, може, поїдемо у Львів? Давай поїдемо у Львів, давай». Я говорю: «Що, там в мене, говорить, знов чуйка. Перша чуйка сработала, чого друга, ти думаєш, не спрацює?» Ти розумієш, що якщо сюди зайдуть русські, то мене вб'ють першим. Я на маму з батьком говорю: «Так, давайте їхати. Ми переселенці з Чорнобиля». Тобто він каже: «Ми один раз вже залишили там дім, тут все наладили, і зараз знову залишати? Ні, ми не поїдемо». Я вибрала рятувати дітей. Я так вважаю, що ми виїхали безпечно, порівняно з тим, як виїжджають люди, після виїжджали. Да, ми їхали з Движівки, ми їхали 16 годин до Львову. Але то було спокійно. Нас ніхто не обстрілював. Ми виїхали, виходить, 24-го, а 25-го в обід в село зайшли російські війська. І село повністю окупували. Там, за підрахунками, поки ще був інтернет, і то, що рахували люди, скидали в чат в сільський, десь плюс-мінус 370 одиниць техніки зайшло в село, в те маленьке село. Мама дзвонила раз в день, зранку, і повідомила: «Ми живі». Все. Я вже просто не пам'ятаю, на який день. Батька здали нерви, і вони там домовились між собою тихенько з людьми, що самим пробувати виїжджати. Без коридорів, без нічого. Батько там виходив, бо він вів колону, виходив на танк з піднятими руками. Це теж така відчаяння, тому що його могли розстріляти просто там і все. Коли виїхали вже до наших, наші теж в шокі. Кажуть: «Де ви? Звідки? Нащо ви поїхали без цього, без супроводження, без ніякого?» Кажуть: «Нам ніхто не повідомив, тому що ми б не валили по них, якби ми знали». Каже: «Кому ми могли повідомити? Ми просто зібралися, вже поїхали». Потім друга колона, коли їхала другу колону, там розстріляли, там страшне. Але зараз батьки в Чернівцях, я з ними так і не бачилась досі. Ми приїхали сюди до подруги, теж таки, так, пару днів, все. Чоловік відразу такий: «Я їду назад». Я розуміла, що він їде назад, що він не буде сидіти біля мене. 25-го приїхав, 26-го я вже поїхав. У мене була спроба виїхати в Туреччину від Меджлісу, але на румунському кордоні нас повернули, нас
так як нема закордонних паспортів, нас із син, ну, з малим повернули. Доньці моїй 20 років. Вона могла поїхати, але вона залишилась теж з нами. Я сказала, більше я звідси нікуди не рушу. Є пропозиції там в Францію, в Німеччину виїхати. Там, можливо, там краще, спокійніше, і може дитині там краще, тому що він зараз сидить в квартирі, виходимо прогулятися так трошки, але не так, що ми тут на все забили, пішли гуляємо. Малий не розуміє, що війна. Я не можу йому розказати правильно, я не можу підібрати слів, і як йому то все правильно виложити. Він досі, десь якийсь шум, мама, самольоти. І я аж просідаю. Йому десь там щось чується. Тобто це те, що він бачив, чув, те він знає. Більше я боюся йому щось говорити. Він тільки, де батько, де тато дівся. Перший тиждень, взагалі, коли ми переїхали, взагалі то був дуже складний. Я постійно плакала, тож батьки там, чоловік поїхав, я постійно плакала. Почали надходити новини про загибель знайомих на війні. Зараз я вже не плачу, зараз вже сліз немає просто. І я так собі вирішила, плакати потім буду, після перемоги. Зараз, мабуть, жодна точка в Україні не є безпечною і навіть в Європі не є безпечною. Я досі сплю в одязі. Тобто я вдягнена сплю, і дитина моя вдягнена спить, і донька моя старша вдягнена спить. На випадок, якщо що, то щоб не витрачати час на перевдягання. У мене навіть сумки не розложені. Речі, тобто ми їх там випрали, склали знов в сумку. Бо я не знаю, як там зараз в селі у батьків, чи стоїть будинок, чи його вже немає. Але я знаю, що мій дім, мій будинок в Києві, він є. Я розумію, що вже не буде як раніше, що вже життя буде зовсім інше. Я це прекрасно розумію. Я не уявляю взагалі, як ми туди повернемося, як я зможу дитину в садочок водити, як взагалі я зможу ходити по вулицях, бо я буду на постійному стрьомі, тому що зараз чи щось прилетить, чи десь якась розтяжка, ми підірвемося. Тобто я цього ще не уявляю, але втраченого дому в мене немає. Тож я планую повернутися, я повернуся додому.